ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. У школі Столярського сьогодні шукали вибухівку. Усіх учнів евакуювали, щоб правоохоронці розпочали перевірку. Подробиці дізнаємося у Владислава Євжецьких. Він з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю. Яка там ситуація нині? Минута, може. Олександр, вітаю. Ми тільки що прибули від Сабанєєвського мосту до дитячого садку номер 50, що на Гоголя 13. Інформація про замінування у музичній школі не підтвердилася, але вступило повідомлення про замінування, власне, до дитячого садку. Адміністрація діяла швидко, вони одразу вивели усіх дітей на вулицю, за ними приїхали батьки та відправили всіх по домівкам. Адміністрація скаржиться, каже, що така ситуація виникає в них не перше, а точніше вже втретє. Батьки не задоволені і, власне, директорка теж не задоволена. Наразі чекаємо пожежників, вибухотехніків, поліцію та швидку допомогу. Також додам, що поступило повідомлення про те, що по Одесі заміновано біля 70 дитячих садків. У мене все, студія, передаю вам слово. Владиславе, дякую. Це був кореспондент Сьомого каналу Владислав Євжецьких. Він інспектує псевдозаміновані заклади освіти. В ухиленні від сплати податків на 7 мільйонів гривень викрала одну з одеських будівельних компаній Служба безпеки України. Оперативники спецслужби встановили, що компанія декларує про початок робіт з травня 2017 року і є замовником будівництва житлового комплексу. Проте керівництво фірми не зареєструвало структуру платником податку на додану вартість. Натомість в СБУ вважають, що власники бізнесу продавали квартири, паркувальні місця, площі для комерційних структур. Кошти від клієнтів вони переводили на рахунки компанії без відображення в бухгалтерському обліку та податковій звітності. Повалені дерева, ожеледиця, ДТП, затори на дорогах та 100% націнка у таксі. Про наслідки перепаду температур та чергового снігопаду дивіться далі у сюжеті. Ранок 8 лютого одеситів зустрів ожеледицею та крижаним вітром. Автолюбителям довелось визволяти свої автівки з-під шару льоду. Дорога перетворилась у ковзанку, що викликала численні затори та кілька ДТП. Зокрема, аварія з постраждалими сталася під Прилиманським. Там зіткнулись позашляховик та «Жигулі». Автівки по слизькій дорозі спочатку винесло на зустріч один одному, а після удару на узбіччя. Також дві автівки Hyundai та Toyota зіткнулись на вулиці Грушевського. В результаті ДТП ніхто не постраждав. Загалом, за даними патрульної поліції, станом на 12-ту годину в Одесі трапилось 25 ДТП. 11 з них у Київському районі. Ситуацію на дорогах скористались таксисти. За інформацією соцмереж, проїзд у таксі сьогодні втричі дорожчий. Почали падати дерева на Житомирській та Французькому бульварі. Приблизно об 11-й повалене дерево повністю заблокувало проїзд по Гагаріна у напрямку проспекта Шевченка. Тож водіям довелось об'їжджати зустрічною смугою. Гілки зачепили лінії електромережі тролейбуса, тож деякий час вони не курсували. Ані авто, ані люди від інциденту не постраждали. Негоди на роботу Одеського аеропорту. Наразі там основна злітньо-посадкова смуга вкрита льдом, тож літаки поки не приймають. За інформацією адміністрації морських портів України, обмежена лоцьманська проводка у Чорноморському, Одеському та Южненському портах та робота у кількох інших портах Одещини. Надія Бондаренко, Сьомий канал. Вірила,
Ну, яка нині ситуація на дорогах та тротуарах? Запитаємо у Тетяни Очеретнюк. Вона зараз на вулиці і зможе нам розповісти, яка там ситуація нині. Таню, вітаю тебе, розповідай, чи можливо переміщатися по місту, чи є труднощі? Так, Олександро, вітаю тебе. Отож, стосовно ситуації на дорогах, на вулицях Одеси. Після вранішнього, коли люди сьогодні виходили на вулицю, вранці вони по вулицях ходили ніби по ковзанці, тому що було дуже слизько. Зараз трішечки почалася відлига, але тут вже з'явилася інша проблема, тому що крига, яка намерзла на деревах, увесь той лід почав падати. Тому потрібно бути дуже обережними. Лід падає і на автівки, і на перехожих, і людям варто, напевне, утриматися. Тобто, якщо є можливість не виходити з дому, залишатися у квартирах, залишатися у своїх помешканнях. До слова, ще й дуже на вулицях холодно, тому потрібно бути обачним, та якщо все ж таки потрібно, то одягатися тепліше і пильнувати себе, пильнуватися, тому що і повалені дерева, є також гілки, котрі лежать на тротуарах. Звісно, це не йде у порівняння з тим, що було в Одесі минулого тижня, але все ж таки варто бути обачним. Студія. Тетяна, дякую тобі, будь обережною і ти. Це була Тетяна Очеретнюк, кореспондентка 7-го каналу. В Одесі і області на дорогах утворюються ожеледиця. Містян просять по можливості залишатися вдома. Внаслідок опадів та температури повітря від 0 до мінус 3 градуси ситуація на дорогах погіршується. В області залучено 80 одиниць техніки і 120 працівників, які обробляють дороги протиожеледними матеріалами. Треба, звісно, подумати, наскільки вкрай зараз сьогодні необхідно їхати. По-друге, якщо дійсно там треба їхати, не поспішати, не гальмувати там різко, тим паче на спусках і взагалі на рівних участках, там де спостерігається обледеніння, не гальмувати різко. І бути максимально уважним, і краще зараз не планувати якісь такі дуже дальні поїздки. ЖК «Островам», яке здали в експлуатацію майже 3 роки тому, досі не можуть підключити до постійної електромережі. Через тимчасовий кабель у мешканців будинків номер 56 та 60, що на вулиці Марсельській, постійні перебої зі світлом. Відтак проблеми з опаленням та водопостачанням. А от за електрику люди платять по промисловому тарифу – 3 гривні 21 копійку за кіловат. Ми платимо двойной тариф. Тобто ми як підстройки питаємося, нас УКС, виходить, нас поставщик електроенергії. Тому ми платимо звичайний тариф гривню 68 і зверху ще там, я не пам'ятаю точно, що так. Строїтельний тариф. Так, строїтельний. Нас нашу ТП до сих пор не підключили. І ситуація состоїть в тому, що временний кабель йде від стройки, із-за чого у нас в августі минулого року, 20-го, произошел пожар. Наслідки загорання ліквідували мешканці спільно з забудовником. Всього у 2 будинках більш ніж 400 квартир. На мітинги люди виходять не вперше. Вопрос этот виходить за рамки это повномочий Одеського міського совету. Но учитывая то, что вы все жители города, понятно, мы будем модератором в этой ситуации и будем добиваться того, чтобы они вас подключили. У міській раді запланували перемовини між мешканцями житлового комплексу та керівництвом ДТЕК Одеської електромережі. У енергетиків нам пояснили, забудовник не виконав технічні умови з приєднання. Майже 800 мільйонів гривень недоотримали бюджети міст Одеської області. В самій Одесі за 2020 рік дефіцит склав 545 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту економічної політики та стратегічного планування «Вода» Дмитро Радулов. Також кількість безробітних у області зросла до 51 тисячі осіб, а офіційно в регіоні зареєстровано всього 550 тисяч робітників. Кажуть, показники погіршились через посуху та коронавірус. Сьогодні нас дуже сильно непокоїть ситуація в деяких сферах, в деяких галузях
економічного сектору області. В першу чергу звертаємо увагу на сектор торгівлі. Фактично суб'єкти підприємництва формують близько 42% економічного блоку. Саме сфера торгівлі – це близько 40-42% економіки області. В той же час податкові надходження від зазначеної сфери складають лише 16-17%. Тобто неспівставні цифри. Ранок понеділка у дворі будинку на Екатеринінській 69 почався зі скандалу. Дві машини охоронної фірми перекрили виїзд з двору, і мешканці будинку не змогли виїхати на своїх автомобілях. Через що стався конфлікт, дивіться в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Конфлікт між мешканцями будинку на Катерининській 69 і власником піцерії на першому поверсі тягнеться вже два роки. То ми не хочемо і не согласні з тим, щоб тут була точка общепіта. Значить, це було зафіксовано, запротоколіровано. На основі цього були відповідні бумаги, направлені у всі міські служби Приморської адміністрації. Несмотря на це, він продовжує осуществляти незаконну реконструкцію даного приміщення. Ранковий конфлікт спалахнув через те, що виїзд двору перегородили автомобілі охоронної фірми. Чому машини заблокировані? От тут ім'я, і ми не можемо виїхати. От стоїть моя машина, я не можу сюди виїхати з 8:30 утра на роботу. Так це ви ваша вже третя бригада, яка розбирається, і нічого не произошло. І нічого, вона нічого не зламана, вона стояла нормально сюди, заїхала. Я почав виїжджати, вона мене заблокувала. Сейчас это была попытка утром с помощью охранного агентства «Самсон» заблокировать въезд и выезд в арку, где находится наша газовая труба, и с помощью аварийной службы «Одесса Газа», хотя мы туда тоже писали неоднократно, чтобы они никаких работ без нашего согласия не проводили, они сейчас осуществляют монтаж этой газовой трубы. Однак в піцерії стверджують, що всі необхідні документи є, і це не монтаж нової труби, а відновлення нещодавно вкраденої. Мы ничего вообще не делаем. Газы, ничего, ничего не делаем. Ничего. Мы не врезаемся, мы ничего они не отрезали, делаем. Они отрезали, украли 25 метров труба газа. Они сами под давлением газовая труба отключили вентиль, и я в шоке. Власник піцерії заявив, що мешканці будинку вимагають від нього гроші за свої голоси. Я готовий для дому, я їм пропонувала, вони не хочуть. Тому що є там три провокатори, вот это, а вони хочуть це деньги, а остальні. Я готовий для дому щось робити, щоб общее пользование, двор делать, детская площадка. Я не знаю, що їм треба, криша, ну не знаю. Ну одному чоловіку, второму, один хоче 25 тисяч доларів, один хоче 20 тисяч доларів, третій хоче продати мені квартиру за 60 тисяч доларів, яка вона стоїть 35 тисяч доларів. Мешканці будинку активно захищають свою позицію, щоб не дати підібратися до місця підключення труби, залили все водою. Мішель Арманд, Олексій Філіпов, 7 канал. Одесити скаржаться на непрацюючий ліфт у будинку на проспекті Небесної Сотні. Складність у тому, що там мешкають багатолітніх людей, які ледве пересуваються. Тож просто спуститися у магазин для них – цілий квест. Полагодити ліфт люди просять дуже давно, що кажуть у мерії, дізнавалися наші кореспонденти. Я пенсіонер, в общем-то, інвалід війни, афганець. Мені тяжело ходити хоча б на шостий етаж. Я каждый день не хожу, я хожу раз в месяц. И ко мне приходят, я специально плачу деньги, мне приносят покушать. Уже просто тяжело. У цьому будинку живуть багато літніх людей, ветерани війни. Долати сходи щодня важко, кажуть люди. Раніше ліфт хоча б з перебоями, але працював, а останні два місяці просто зупинився. Багато хто через це лишився замкненим вдома. У нас 90-летняя бабушка уже не выходит 3 месяца на улицу. И мы, к сожалению, тоже двое стариков, мы не можем каждый день подниматься туда, на 9-й этаж, чтобы обеспечить жизнь. И скажу такой секрет, что в нашем подъезде есть люди, которые по 5 лет были в окопах. Сейчас после тяжелой операции человек тоже не может спуститься, не подняться. Люди кажуть, проблема із ліфтом не нова, ситуація не вирішується ще з 90-х. Когда мы сюда селились, первые сюда селялись, лифт 3 года не включали, не работал. Пешком ходили. 93-й год, да, он лифт не работал, 3 года не работал, пешком ходили. Пока все не заселятся. Да, ждали, пока заселятся, пока включат его. Ну, короче, когда включили, уже ладно. Сейчас продолжается то же самое. За весь час люди, куди тільки не звертались, всюди отримують відписки.
Нам пришел ответ, что наш лифт и наша парадная в ремонте с 92 года, как сдали дом, не нуждаются. Нам дает один ответ под копирку, что денег нету, хотите собирайте сами, за что мы платим СДПТ, никто не может объяснить. И как это происходить сами, потому что наличного расчета с лифтом априори быть не может. У мерії кажуть, цей ліфт внесуть у додатковий список ремонтів. Але станеться це не раніше травня. Наразі чиновники вестимуть перемовини із компанією «Одесліфт», аби до цього часу відновити роботу підйомника. Але якщо не вийде, щонайменше до травня людям доведеться ходити пішки. Якщо вони прогарантують якусь маломальську забіду для підтримуючого ремонту, чи ну щоб ліфт найкоротший термін запустити, тоді да, його запустять. Це буде відомо можливо завтра. А якщо вони скажуть, що ні, тільки модернізація або заміна, він буде стояти. Ремонтувати такий ліфт недоцільно, адже він вже відслужив понад 25 років. Такий підйомник можна лише модернізувати, тобто замінити окремі частини, або взагалі доведеться поставити новий. Загалом цього року планують модернізувати або замінити майже 150 ліфтів. На це мають лише 100 мільйонів гривень. Та у масштабах такого міста, як Одеса, цього може бути замало. Ксенія Сітінська, Денис Ларко, 7 канал. Але зірок, фонтан «Початок початків», знак міст побратимів Одеси та скульптура «Одеський час» нікому не належать. Про це стало відомо на апаратному засіданні міської ради. Там дали доручення знайти відповідальних. Бо ж нині невідомо, хто буде, наприклад, ремонтувати ці об'єкти. Крім того, влада міста розробляє план дій щодо кількох аварійних будівель у місті. Йдеться про бульвар Жванецького 11, Успенську 22, Приморську 47 та ще низку будинків. Управління звернулося до Одеської державної академії будівництва та архітектури з проханням виготовити 14 висновків. На сьогоднішній день вже в нас є 9 висновків по адресам. Крім того, замовниками будівництва до нашого управління було надано ще 3 висновки. На цьому поки що все. Більше новин дивіться в наступному випуску о 18 годині рівно.